Всім доброго дня! Бажаю здоров'я! Сьогодні у нас другий випуск розпаковок з Китаю, а саме з Тему. Але перед тим, як перейти до нової посилки, давайте коротко згадаємо, що було в минулому відео. Як ці речі показали себе в реальному використанні. Це не повний огляд, просто мій досвід використання за пару тижнів. Почнемо з розумної розетки. В принципі, працює вона нормально. Підключається тільки через додаток Cozy Life. Сам додаток досить примітивний. Можна включити, виключити розетку або поставити таймер. З мінусів, розетка не підтримує популярні системи розумного дому по типу Smart Life або Tuya і не показує, скільки електроенергії ви через неї використовуєте. Тобто це така базова річ для простих задач типу підключення через неї нічника або чогось подібного. Але для серйозних навантажень по типу підключень через неї бойлера я б цю розетку не радив. Є відгуки, що вона може грітися при передачі високої напруги. І вона може банально згоріти. Далі перехідники для PSP. Тут все просто. Працюють відмінно, взагалі без питань. Консоль я перепрошив, звичайна карта пам'яті підключається через перехідник як треба. За свої гроші дуже хороший варіант, і більше, що у нас такі перехідники продаються дорожче. Тепер про Powerbank. Один з найприємніших товарів з попередньої розпаковки. Я ним реально користуюсь. Вистачає приблизно на 2 зарядки iPhone 12 Pro, заряджає телефон досить швидко. По відчуттям там десь 8000 мАч, може трохи більше. І за свої гроші до 450 гривень це гарна покупка. Єдина проблема в тому, що наскільки я бачу, зараз такі павери істотно подорожчали. І останнє. Монітор якості повітря. Цікава штука. Показує загальний індекс якості повітря, наявність мікрочастинок в повітрі, температуру, вологість, показник концентрації вуглекислого газу та формальдегіду в повітрі. Ще показує наявність в повітрі легких органічних сполук. На жаль, немає можливості порівняти його показники з професійними приладами, але як показав експеримент, прилад реагує, коли відкриваєш газову комфорку. Майже сходу показує погіршення якості повітря, але є один великий мінус. Монітор ніяк не сигналізує, коли показники прилада стають небезпечними для здоров'я. Тобто на екрані видно, що повітря по якості впало в жовту або навіть червону зону, але звукового сигналу немає. І це проблема. Бо ви просто можете не подивитися на монітор в потрібний момент. Тому як індикатор плюс-мінус зорієнтуватись по якості повітря в приміщенні, де ви живете, або спите, його можна спробувати використати. Але як пристрій, який має попереджати про небезпеку, наприклад, якщо вже стався витік газу, слабко. Також невеликий мінус, що без підзарядки прилад працюватиме максимум 2-2,5 дні. Тобто його бажано постійно тримати на підзарядці. В цілому ідея хороша, але сам прилад трохи недопрацьований. Ну а тепер давай подивимось, що нам приїхало цього разу. Беремо вже знайомий вам ножик і розкриваємо посилку. Перший в нас предмет для огляду, це в нас, скоріше за все, кабель. Так, це в нас кабель, ADC-шний кабель, досить дорогий кабель, майже трошки менше 300 гривень він коштує. Відкриваємо його. Так, не хотілося б щось зламати, ну зараз подивимось. Так, він ось так відкривається, досить таки дорогий. Це такий універсальний кабель, магнітний. Ну, давайте спробуємо. Що ми тут маємо? Маємо Lightning. Тут що маємо? Тут маємо USB-A. Тут маємо USB-C. Тут маємо також USB-C. Тобто, в принципі, для того, щоб заряджати від комп'ютера чи від будь-якого повербанка, або старі айфони, або більш новіші айфони, або андроїди, в принципі, досить такий універсальний кабель. Ну, давайте подивимось. Ось такий він по якості, я не знаю, як на рахунок майже на 300 гривень. Він, в принципі, такий досить приємний, але я б не знаю, я б сказав, що на гривень 150. Ну, тут, як то кажуть, треба дивитися, скільки часу він пропрацює. Магнітик працює добре, бачите. І сама якість саме металу мені подобається. Хоча оця якість, тут як тканина така, я не знаю, вона нормальна, але нічого особливого. За досить таки велику ціну, я ж кажу, майже до 300 гривень. Хотілося б, може, побачити навіть щось таке більш приємне.
Ну, протестуємо. Я думаю, що я прикріплю відео тесту цього кабелю. Я думаю, що працювати він буде нормально. Але, ну, як зараз модно для ADC набору, штука прикольна. Колір такий Space Red, так я би сказав, як на айфоні. Ну і в принципі він займає дуже мало місця. Тобто, бачите, в руці він майже місця не займає. Тому ідея прикольна. Можливо, можна пошукати такого саме форм-фактору дешевше, але в цілому, ну, мені подобається, буду носити у себе в сумочці кожного дня, як то кажуть, на всякий випадок, на будь-які випадки життя. Так, далі поїхали, будемо дивитися, що в нас є ще. Так, досить велика упаковка, що ми там маємо. Опана. Ну, такий, як прожектор, так, кемпінг, все, скоро вже погода стає кращою, скоро літо, треба світло, я думаю, що і у мене рідше вимикають, у вас, я думаю, так само, але тим не менш ліхтарі нам потрібні, тим більше ліхтарі в зв'язку з тим, що приходить літо, які можуть працювати на сонячній енергії. Такий ліхтар, це не просто ліхтар, це фірма досить таки зараз популярна з Китаю, Smiling Shark. Вони роблять запальнички, ліхтарики, вони роблять просто ліхтарі. Ну, не знаю, на перший погляд досить приємна історія. Мені подобається, що це, ну, знаєте, як раніше казали, фірма, тобто не просто так. Так, це нас для чого треба? Так, зарядочка є USB, USB-C, кнопка включення. Так, воно вам прямо світити не буду, я впевнений, є різні режими. Так, жовтий, білий, жовтий. О, можна навіть в копів погратися, це прикольно. Ну, і має заряджатися через сонячну батарею. Ну, не дуже він дешевий, я ціну прикріплю, ну, мені здається, 200-400 гривень, але в цілому, ось реально він зібраний прикольно. Мені ще подобається, що є така штука, оце 100% магнітні кріплення, можна на штатив прикріпити, ну, коротше кажучи, досить цікава універсальна штука. Ну, мені, якщо чесно, по якості, ну, так, поки що досить подобається, тому подивимося, що далі. Я думаю, що це крючечок для того, щоб його закріпити. Ну, в цілому ідея непогана. Саме такого невеличкого ліхтарика, який можна ще додатково заряджати через сонячну енергію. Тобто, якщо ви десь влітку на кемпінгу, там десь на відпочинку, просто зарядили, і потім вас весь вечір ви зі світлом, без якогось стаціонарного павербанку чи без там зарядної станції. Ну, будемо дивитися, але в цілому штука досить прикольна і досить приємна по якості. Мені подобається пластик, мені навіть якщо подивитися, як світодіоди розпаяні, ну, непогано, як на мій погляд. Добре, поїхали далі. Що в нас ще сьогодні є? Майже безкоштовно мені тему один товар запропонувала там забрати, буквально за якихось там 10 гривень. Це що? Це в нас прикольна штука, це можна чистити, чик-чик. Штука для чого? Для того, щоб з носа видаляти волосся. Не знаю, як у вас, а в мене росте, нічого з цим не поробиш. Звичайно, найкращий варіант – це його воском видаляти, але ж ви розумієте, що воском це, по-перше, боляче, ну трошки боляче, а по-друге, довго, де ви будете це робити. Де в барбершопі, ну це ж грошей коштує. Тут 20 гривень, ну так вона коштує десь 150, ну виглядає досить небезпечно. Я, звичайно, вам показувати, як вона працює, мабуть, не буду. Якщо хочете це побачити, пишіть в коментарях. Ось, але мені подобається розмір. Розмір просто ультракомпактний. Бачите, в руці можна з собою, не знаю, також в берцеці брати кудись. І якщо у вас дуже швидко волосся в носі росте, ви берете, хоп, просто раз почистили прямо перед побаченням. Все, ви красунчик, ви можете, ну просто принцесу, королеву, всі ваші. Так що ось така класна штука. Ну, в принципі, за
ці гроші досить непогано. Розпаяно так, якась мікросхемка. Ну, коротше, щоб ви бачили, що прилад серйозний, тут на мікросхемах китайці постарались. Ну, так мені подобається. Зарядочка USB-C, це також добре, тобто можна зарядити від будь-чого, без проблем, без питань. Так, їдемо далі. Їдемо далі. Оця штука, ну я не буду навіть її розпаковувати повністю, чи розпакую, та бо з ним буду вам розповідати і розпаковувати. Це що таке? Це спеціальна така крем, так, у нас, звичайно, такі крема, я вже буду необережно його розпаковувати, тому що в будь-якому разі я його зазвичай тримаю ось в такому стані. Це в нас крем для видалення волосся. Я вам так можу сказати, що, можливо, комусь буде цікаво, але я його вже беру 3-й чи 4-й раз. Він реально гарно працює, але є один пікантний момент. Oh my! Найкраще ця штука працює на волоссях в інтимних місцях. Тобто, якщо ви хочете бути як така трошечки мапочка-горилочка, то, в принципі, воно вам взагалі не треба, тому що, наприклад, особисто у мене під пахвами воно не дуже гарно видаляє волосся. Вистачить вам десь на разів 4-5, так точно коштує до 200 гривень. В принципі, можу вам сказати, що гарна штука. Дивіться самі на свій страх і ризик, ви ж розумієте, де ці китайські товари розливалися, а ніхто вам ніяких гарантій не дає. Але в цілому для догляду за собою досить класна річ, вистачає надовго, коштує недорого. Для чого найкраще її використовувати, я вам сказав, а там дивіться самі. Так, поїхали далі. Так, це в нас що? Якийсь невеличкий пакетик. Відкриваємо, дивимось, що ми маємо. Так. Дивимось, щось таке малесеньке. Так, це що таке у нас? О, ножичок. Маленький ножичок, маленький самурайський ножичок. Слухайте, прикольний, ви подивіться, який він, малиш, просто малиш. І що? Раз, цей, CSGO, як керамбіт, по-моєму, називається ця форма ножів. Пробуємо, от ви дивіться, як та просто крамсає, так вбиває. Комусь його подарую. Як по мені, досить такий прикольний агрегат. Можна, я думаю, повісити собі на ключі. І якщо треба там посилочку відкрити, чи просто там перед хлопцями понтанутися в під'їзді, так, щоб, не знаю, якось поважали більше, то, в принципі, класна штука. Я не знаю, наскільки його гостроти вистачить, але, в принципі, на щось таке реально там якісь прості сценарії використання він підійде. І виглядає, коштує там щось до 100 гривень і виглядає досить стильно. Збірка, в принципі, за такі кошти непогана. Ось хороший подарунок, знаєте, можна людині подарувати, так, і він буде згадувати не один рік вас, що ви йому подарували таку штуку. Ви на нього витратили всього 100 гривень. Тому, в принципі, як сувенір, так, можна використовувати. Людині буде приємно. Можна і собі на ключі залишити. Так, нас, в принципі, вже залишилося зовсім небагато. Але що ще є? О, така штука дорога, також досить дорога, там щось більше 200 гривень, але мені сподобалося, що вона, по-моєму, також якась фірмова запальничка. Я люблю людям дарувати запальнички. Опа, дивіться, просто джедайський меч. Приєднуйся до мене, і я завершу твою підготовку. Закривається, відкривається. Також, не звук зіпо, звичайно, але я вам хочу сказати, що вона реально важка. Вона досить прикольна. І мені дуже подобається, як це виглядає. Тобто, виглядає досить стильно. Знову ж таки, як
варіант подарунку. Якщо відклеїти оці китайські стікери, то чесно, ну, в принципі, не соромно. Гарна запальничка. Ну, я по функціональності також якесь відео вставлю, як вона щось запалює. Я так розумію, що це відсоток скільки у нас заряду залишилося. Ну, в цілому, вона реально зроблена гарно. От, знаєте, просто хочеться сидіти і отак клацати. Послухайте, ну, справжній СМР. Я думаю, що також комусь подарую. Це пишіть в коментарях, може вам подарую, серйозно. Ну, чому ні? Якщо хтось напише гарний підтримуючий коментар, то можу і подарувати, нема питань. Там по Україні вишлю Укрпочтою, коробочку навіть додам, так що зможете потім перепродати, якщо не сподобається. Ну, коротше, зажигалка, запальничка реально хороша. Що там ще залишилось в нас? Одна річ на сьогодні, і це в нас, це в нас така штука по ремонту. Я не знаю, навіщо мені маленькі гвинтики. Маленький гвинтик! Це такі штуки, які закріплюються на чому правильно? На дверях якогось там шкафу чи якоїсь тумбочки. Якщо вона досить плотно не зачиняється, то ми можемо зробити ось таку штуку, тобто накрутити з одного боку цю металеву гайку, з іншого боку цей магнітик, і, коротше кажучи, воно буде у вас гарно зачинятися. Я собі для роботи взяв, тут у мене в хаті також таких є парочка місць, де я хочу її застосувати. Ну, знову ж таки, додам відео, як воно працює. Мені здається, що сама ідея цікава. Всім дякую за перегляд. Ось такі в нас сьогодні товари були, ось такі покупочки були. Ставте лайки, ну, підпишіться, може на канал якось будемо розвиватися, будете мені підказувати, що вам цікаво. Також напишіть гарний коментар, я щось вам подарую, там, чи ножика, чи запальничку. Кабель не подарую, бо самому таке треба потестувати. Ну і тут також, я думаю, ви після мого тесту його не захочете. А так, я думаю, що щось можна і придумати. Тому за гарний коментар відправимо підписнику якусь хорошу штучку. Коротше кажучи, дякую за перегляд. Гарного всім дня, вечора чи ночі. Всім бай-бай, пока-пока.